Німці поїхали під воду. Концерн Volkswagen створив дещо середнє між автомобілем та підводним човном. Транспорт нагадує легендарний «Бітл» та розрахований на використання тільки під водою. В аквамобіля нема кузовних панелей, тільки трубчастий каркас. Проте є кермо, колеса та двигун. Це дозволяє рухатися морським дном, а каркас ще й захищає від акул. Авто має власну кисневу систему, що дозволяє пірнальнику під'єднати до неї свій акваланг та збільшити час перебування під водою. Про динамічні характеристики розробник мовчить, але враховуючи те, що машина створена для повільних прогулянок під товщею води, вони явно відрізнятимуться від суходільного аналога.